Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про політичну мапу Дніпра та України напередодні місцевих виборів. З нами політичний експерт Віктор Пашков. Віктор Пашков – політичний експерт. Закінчив соціально-гуманітарний факультет Дніпровського національного університету. Кандидат політичних наук. Досліджує становлення політичних інститутів в Україні. Автор майже 30 наукових праць. Одружений, виховує доньку. Хобі – книги, футбол. Віктор, радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання. Цього року в Україні був прийнятий новий виборчий кодекс. Точніше сказати, почав дію новий виборчий кодекс. Ваша оцінка, наскільки досконалим є законодавство, за яким будуть проходити вибори восени цього року? До речі, чи будуть проходити восени, ми ще з вами поговоримо. Доброго дня, дякую взагалі за привітання. Завжди радий бути тут і поспілкуватися. Щодо виборчого законодавства, яке було прийнято і вже діє, то, по-перше, в Україні є така специфіка, що під кожні вибори парламентський місцевий виборчий закон завжди змінюється. Конституція не врегульовує це питання, оскільки вона, скажімо так, відноситься на волю парламента, і кожна діюча команда влада під себе, скажімо так, форматує виборчі правила. Щодо цього, скажімо так, виборчого кодексу, порівняно з тими правилами, які були восени 2015 року, він більш прогресивний. Тобто є там новели, це пропорційна повністю система з відкритими списками начебто. Але все ж таки серед мінусів цього кодексу можна відзначити те, що фактично під соусом відкритих списків партії, скажімо так, монополізують це право відбору кандидатів. Все одно, скажімо так, у більш-менш великих мажоритарних округах виборчих, у містах, обласних радах, кандидати, які раніше могли йти як самовисуванці, вони змушені йти до партійних босів, скажімо так, функціонерів і домовляти, щоб вони були включені, скажімо так, у список. До речі, от ви згадали про відкриті списки, давайте для наших глядачів уточнимо, у чому там суть? Суть така, що, скажімо так, кожна партія виставляє певний, скажімо так, партійний список на міську раду, обласну раду чи районну раду. І певним чином ранжує цих кандидатів. Виборці, коли голосують, мають право не лише обрати партію, але і поставити галку напроти, скажімо так, того кандидата, який конкретно у цьому політичному проєкті партії їм подобається. І, скажімо так, відбувається конкуренція не лише між партійними списками, але й всередині кандидатів між списками. Тобто, той, хто був включений, умовно кажучи, на 11-12 місяця, за рахунок активної виборчої кампанії, спілкування з виборцями, може, скажімо так, за рахунок цих симпатій індивідуальних до себе, підвищити своє місце у списку. І, скажімо так, гарантовано отримати, скажімо так, депутатський мандат. Так, і ми почали говорити про плюси та мінуси виборчого законодавства. От більше цікавить, напевне, мінуси. Ну, мінуси – це, скажімо так, те, що усувається самовисування, це, скажімо так, трохи погіршує конкуренцію, оскільки тепер, скажімо так, партії є єдиними цими фільтрами доступу до владних ресурсів та посад. По-друге, зростає, скажімо так, роль партії, згідно цього, скажімо так, виборчого законодавства, у центральних у виборчих комісіях на місцях. Тобто їхня роль стає, скажімо так, домінуючою, що, знову ж таки, скажімо так, може призводити до певних змов на місцях, коли 3-4 партії в певних інтересах змовлюються і, скажімо так, ставлять неформальні заслони, маючи більшість у виборчих комісіях. Так, ну і продовжуючи вашу думку, да, якщо, наприклад, людина хоче впливати на державну чи на місцеву політику, вона має себе ідентифікувати тепер з якоюсь конкретною політичною силою. Навіть якщо вона, скажімо так, цікавиться житлово-комунальним господарством, а суто політикою не цікавиться. Чи вірно я розумію? Саме так. Більш того, ця система вигідна великим партіям. Ну, ті, які зараз представлені у парламенті, хоча у нас великі партії змінюються, так? Ну, власне кажучи, була ж ідея продовжити ці зміни і ввести правила щодо 2/3 областей, де має висуватися партія, та 5% в Україні виборчого бар'єру, що партія отримала. Це взагалі б вбило місцеві дрібні політичні проєкти, які розраховані на один чи кілька регіонів.
Але що, ну, навіть ця партизація, да, виборчої системи, вона заточена саме під парламентські партії. І вважаючи те, що у нинішній Верховній Раді небагато партій, тобто бенефіціарії цих змін, вони очевидні. Це, перш за все, «Слуга народу», «Опозиційна платформа», «Батьківщина», ті, хто на місцях вже має розгалужений, скажімо так, партійний апарат чи бренд хоча б, і може мобілізувати. Стосовно партійного апарату, да, напевно, да, стосовно «Слуги народу», цей такий вислів застосовувати ще рано. Поки що, думаю, сьогодні поговоримо, але «Слуга народу» має хоча б бренд. Це вже якийсь чинник мобілізації, який приваблює кандидатів, які могли б йти окремо самовисуванцями, але змушені йти до певних партій і домовлятися. І перша партія, яка, ну, йде на думку, це партія влади, тому що вона має, ну, хоча б представництво у вигляді губернатора та вертикалі якраз таки державних адміністрацій. Ну і певні електоральні показники, які дозволяють їм претендувати на представництво у місцевих радах восени цього року. От стосовно сроків виборів, наскільки вигідно нинішній владі, зокрема діючій партії, правлячій партії «Слуга народу» провести вибори саме восени? Чи, можливо, їм вигідно трошки раніше, хоча законодавство, напевно, вже не дозволяє, чи все-таки їм вигідно відтермінувати цей? Тут є багато думок навіть всередині влади, оскільки такої чіткої позиції навіть всередині правлячої верхівки нема. Якщо б ця позиція була, ми вже побачили б чіткі б зміни, і не просто риторику, чи певні... Ну, минулого року вона була позиція, да, що мали бути проведені пошвидше вибори у квітні. Всіх, да, вигнати, завести нові обличчя, а головне, щоб вони були від «Слуги народу». Але зараз там є де боротьба. Очевидно, що вони відбудуться у визначений законом термін, тобто наприкінці жовтня, оскільки вже замало часу навіть і для рішення, да, правового парламенту, щоб їх відтермінувати, чи наблизити, чи віддалити. Да, і немає, скажімо так, уже політичних передумов. Якщо восени партія влади могла це зробити майже безболісно, тобто продавити це рішення через парламент, то зараз внаслідок внутрішніх протиріч, а також посилення конкурентів, вони вже не можуть це рішення продавити, а тому, скоріш за все, можливо, вони навіть і не хотіли б його проводити восени, відтермінувати хоча б на півроку. А чим їм вигідно саме відтермінувати? Да? Оскільки ми знаємо на прикладі, скажімо, історії, да, чим далі в ліс, тим товстіші партизани, там, точніше, тим менший рейтинг. От чим вигідно? Я зможу згодити, що рейтинг зараз, ну, правлячої сили, він падає, але відтермінування дасть хоча б змогу перегрупуватися, навести лад у внутрішніх рядах, тому що, ну, не тільки по Дніпру, але й по Києву ми бачимо, що там повний хаос і боротьба за все висування, да, офіційне кандидатом від «Слуги власне, народу». Власне, пан Ткаченко мав іти на мери, да, від «Слуги народу». Але він раптово, буквально за один день став міністром, ну, йому, ну, запропонували став, міністром, да, культури. Тож наш земляк, да, пан Потураєв, який неформально допомагав пану Ткаченко у київському штабі, будучи заступником цього голови, отримав посаду голови профільного комітету парламентського після того, як Ткаченко, ну, має стати міністром. Тобто це був певний політичний розмін, да? Тобто одного кандидата у Києві, да, від партії, від «Слуги народу» вже відсіли, тому що йому запланували, ну, певний бонус, да, відступні політичні, да, посаду. Але це відтермінування, воно може не лише, скажімо так, дати, ну, навести лад всередині, але й домовитися з місцевими елітами там, де можна ще домовитися, щоб або не конкурувати, але або щоб вони, скажімо так, приєдналися до правлячої сили і тим самим її підтримали. Ну, то, мабуть, її структуризуватися якось, створити місцеві осередки і таке інше. Як ви вважаєте? Це б мало бути в ідеалі, коли ми говоримо про класичну політичну партію. Там маса або, чи, скажімо так, кадру, яка домінує в Україні. Але щодо «Слуги народу», мені здається, це от був і є передвиборчим проєктом. Тобто, от, але навіть їх політичною командою складно назвати через цю внутрішню протиріччя. Вони взагалі мені нагадують от корабель матросів, яких зібрали для подорожі із одного точки до іншої. А коли вони припливуть, так би мовити, матросів розпустять, і буде новий корабель, який погрузить нових, скажімо так, кандидатів і бажаючих пливти. Тобто от ми вже бачимо вже рік з перемоги Зеленського, партія, ну, фактично, вона віртуальна. Навіть багато
осередків та офіційно навіть не зареєстровані як юридичні особи. Тобто, говорить про те, що партійне будівництво не відбувається, а в умовах місцевих виборів це один з ключових чинників, який дозволяє претендувати на результат, коли є партійна машина, яка дозволяє збирати голоси на місцях, у полях, у конкретних населених пунктах. Чи вірно я розумію тоді, виходячи з ваших слів, що фактично у нас влада окремо є, а народ окремо? І це демонструє якраз та ситуація, про яку ви сказали, всередині партії «Слуга народу». Саме так. Тут навіть більше. Влада є верхівка окрема, яка має своє бачення. Є державний апарат, який знаходиться у такому нестабільному, він теж окремо функціонує. Ну і населення, як показав, скажімо так, пандемія теж існує автономно. Тобто тут є певне розбалансування всього, що можна лише так означати публічне управління, і кожен інститут діє за своїми правами і логікою. Давайте поговоримо про наші місцеві, так би мовити, справи. У Дніпрі, з вашої точки зору, як ви спостерігаєте, почалась підготовка до місцевих виборів? Почалась. Головний індикатор – це, по-перше, активність нашого діючого мера. Ну, останні, мабуть, місяця два він став не лише разом з паном Курбаном головним рятівником від коронавірусу, але взагалі, от, ну, можна помітно це побачити в інформаційному полі, він активізувався от, як господарник. Це, тобто, він не раніше цим займався, але от зараз активно йде от просування ідеї, що я розвиваю місто, там от останнього меседжа, що за поганого Порошенко він от відкрив два тролейбусні маршрути на Червоний, на Сонячний вже відкрився, а от за гарного Зеленського нічого. Тобто він вже починає вибудовувати саме передвиборчий імідж, що він гарний господарник на фоні нетямущої непрофесійної влади. До речі, такий собі образ вибудовував свого часу у 15-му році пан Вілкул, да? А Філатов навпаки був не господарником тоді, зараз змінилось. Да? Він тоді розумію. Був патріотом, він був гарною людиною з правильними поглядами у тяжкі часи, але зараз, звичайно, змінилася взагалі ситуація, в якій він діє. Його опоненти – це вже не проросійські, скажімо так, сили, чи там, от, колишні осколки, да, партії регіонів, як коли, ну, опозиційний блок, да, як Вілкул це позиціонував. Зараз його, скажімо так, головний конкурент – це все ж таки партія влади, це Зеленський, ну і певною мірою, да, пан Коломойський та ті люди, які став, ну, його підтримують. Тому і… Внутрішня опозиція всередині «Слуги народу», так? Так. До того ж, ну, змінилися навіть суспільні тренди, да? Патріотизм, звичайно, це, ну, він і зараз затриманий, але от такого, да, добровольчого ветеранського руху патріотичного вже немає, тому що, ну, змінилося час, ну, спливає, змінюються запити. Тому от пан… Да, ну, ви сказали про підготовку, власне, діючого мера, але ж місто – це не лише один мер. Да? От, як інші політичні сили готуються? І чи буде у Філатова власна політична сила, або це буде якась така партія мерів, да, загальноукраїнського масштабу? Ну, дивіться, чому я почав з партії мера, зазвичай на місцевих виборів саме діючий мер стартує першим, а решта вже, скажімо так, бачачи, що він стартував, починає теж, ну, включатися. Тобто от він, так мовити, дає сигнал до забігу. Щодо інших, то, ну, за вуличну рекламу в місті можна побачити, що вже веде свою кампанію Захід Краснов. У нього доволі стабільний електорат з кожного виборчого циклу. Він орієнтується на стабільну соціальну та географічну групу. 10-15%, так? Так. Може, це у рамках міста. Переважно лівий берег, Амурність-Дніпровський район, там сфокусоване його електоральне ядро. Але… Ну, Сонячний – це округ, власне, його, да, у міській раді. І він вже, скажімо так, веде активну зовнішню рекламу. Теж можна сказати про опозиційну платформу, також місто завішано бордами, тобто вони, скажімо так, ну, збираються. Ну, власне, пан Гуфман, напевне, не зупинявся після парламентської кампанії, який представляє опозиційну платформу. Так, він от на парламентських виборах сфокувався на правому березі, на Перемозі, на Тополі, відтам вів. Але по всьому місту, звісно, я живу на лівому берегу, навіть там були заходи з його участю та під його гідою для дітей, для літніх людей, для соціально незахищених людей. Тут він веде планомірну системну роботу, але можна побачити, що йому і не заважають. Тобто у нього немає відкритих конкурентів, які б його збивали, критикували. Тобто він взяв свою колію і він там йде. Але можна бачити, що робота йде, вона системна. Тобто цього вже не відняти, да, опозиційної платформи. Щодо інших, скажімо так, гравців, сил, то тут поки тиша. От, цікаво, можливо, ми потім буде окреме питання щодо «Слуги народу», да, чому взагалі, ну,
Ну, от, напевне, давайте зараз про це і поговоримо, чому невідомо про кандидатів і про діяльність «Слуги народу» на місцях. От, до речі, я бачив у Фейсбуці, у середу оголосили там кілька голів штабів обласних, да? От Дніпропетровська область туди не входить, відповідно, і місто Дніпро. Коли ми почуємо про кандидатів від «Слуги народу» у нас у місті Дніпрі? Ну, дивитесь, Андрій. Буквально тиждень, півтора тому у Києві, да, голова фракції «Слуги народу» Арахамія заявив, що він наприкінці травня партія представить своїх кандидатів у мери майже у всіх містах. Ну, вже початок червня і нічого немає. Посадок теж не було, да. До речі. Ну, несистемність. Я думаю, в Дніпрі відбувається та ж сама ситуація, що і в Києві, тому що не лише є кілька кандидатів від «Слуги народу», які хочуть стати кандидатом в мери Дніпра. Але є ще небажання того ж пана Зеленського віддавати, скажімо так, Дніпро під кураторство пана Коломойського та його людей. Тобто йде оце внутрішня боротьба. І тому, фактично, навіть наше з того, що я чув, навіть наша область, вона буде поділена між кількома групами всередині «Слуги народу». Хтось буде відповідати за Кривий Ріг, хтось буде відповідати за Дніпро. Буде людина, це буде депутат Юрій Кисель, да, близький до Офісу президента, він буде віддати за область у сенсі у цих сільських районів, так? І окремо ще навіть буде Павлоград керуватися, бо там є якісь певні інтереси політичні та бізнесові всередині партії влади. А от, до речі, ви сказали, люди Коломойського, ми можемо якось конкретизувати, хто це? Ну, дивіться, не секрет, що це пан Олійник, голова нинішньої обласної ради. Він, ну, завжди прямо асоціювався з Коломойським, він ніколи це і не приховував у своїх інтерв'ю. Навіть коментуючи призначення нового губернатора пана Бондаренка свого часу, він казав, що він сам мовив Коломойського, що це молода людина, давайте йому дамо шанс. Тобто пан Олійник має безпосередній, да, афілійований зв'язок з Коломойським, це от його. Можна сказати, що пан Бондаренко – це також відображає, скажімо так, інтереси групи «Приват» у Дніпрі. Недаремно Філатов з Корбаном нещадно воюють з ними за статус головного захисника від коронавірусу. Голова Дніпропетровської обласної державної, да, адміністрації. Тобто тут запекла боротьба. Оце, ну, дві, скажімо так, яркі, да, яскраві постаті, які представляють інтереси пана Коломойського тут. Стосовно народних депутатів, можемо про когось сказати? Ну, які обирались від Дніпра в одномандатних округах? Це пан Нестеренко, це пан Бужанський, так, відображає інтереси. Демченко Сергій. Ну, але фактично, скільки? 5 округів, за виключенням округу на лівому березі? Ні, навіть 6. 24-й, 25-й, 26-й, 27-й, 28-й, 29-й, ну, от за виключенням пана Дмитра Киселевського, який обраний якраз був від індустріального району, там, де знаходиться Інтерпайп, це представник групи Пінчука, то всі інші народні депутати, обрані від Дніпра, це представники якраз приватівців. Але навіть зараз можу побачити, що їхня комунікація з чинною міською владою, з Філатом, вона різна. Хтось, як Нестеренко, його нещадно критикує, ну, за будь-якої нагоди. Ну, це буквально нещодавно почалось. Буквально пару сесій тому пан Нестеренко був на сесії міської ради, навіть виступав з трибуни. Там почалась, да, от така запекла у них боротьба. Багато хто це пов'язує з тим, що пан Нестеренко хоче висуватися від «Слуги народу» якраз одним з кандидатів. Це один з кандидатів від Коломойського. Ну, ви знаєте, пан Нестеренко не один раз сидів на вашому місці, да? От я з ним говорив. Насправді він не приховує у всякому випадку той факт, що у нього помічників найбільше у Верховній Раді, і вони будуть йти до місцевих органів влади. Тобто є... стосовно своєї кандидатури не говорив. Ну, ще ж немає офіційного старту, всі ж мовчать. Але, наприклад, той же пан Бужанський спочатку критикував, а потім взагалі звернув критику, ну, мера. Тобто, навіть тут, всередині мажоритарщиків від Дніпра, відбуваються певні суви по відношенню щодо мера. Тобто, є певні домовленості. Хто може скласти конкуренцію пану Філатову на виборах міського голови? І, до речі, у цьому контексті питання, як ви оцінюєте фактор Сергія Риженка? От нещодавно в ефірі одного з телеканалів місцевих він сказав, що якщо буде підтримка з одного боку людей, з іншого боку президента, він не відкидає можливості балотування свого на посаду міського голови. Ну, дивіться, я почну спочатку з Риженка, потім якраз дійдемо до шансів, чому виникла кандидатура Риженка. Вона впирається у
кандидатуру Філатова. Тому що у нього дуже міцні позиції, його рейтинг понад чверть, а понад 25% у місті. Це Філатова має на увазі. Філатова. Це його партія. У самого Філатова особисто, мабуть, вже понад 30, тому що він дещо підріс на фоні тих заходів, які... Партія умовна, партія Філатова, да, так, вона набирає, він все-таки, да, вийшов з окропу. Вона набирає вже, ну, понад чверть стабільно у місті, тобто в міськраду. Чому виникла кандидатура пана Реженка? От це от питання, тому що у Зеленського не дуже хочуть віддавати цю стратегічну область, да, Дніпропетровську, повністю на потали Коломойському. Тобто там є внутрішнє протиріччя, це антиколомойський закон, тобто їхні відносини потрохи холодшують олігарха та президента. І Реженка якраз таки не є 100% кандидатурою, яка асоціюється з паном Коломойським, а по-друге, ну, він якраз таки і не асоціюється з політиками. Він відомий у місті діяч, да, головний лікар, так, да, обласна клінічна, відомий лікарня. У військових та волонтерських колах, якраз той, хто рятував життя бійців з передової. Тому це спроба, з одного боку, нове обличчя, яке не заплямоване якимись політичними чи корупційними скандалами. А по-друге, скажімо так, красиво не допустити, щоб це кандидатом від «Слуги народу» Дніпр був 100% людина Коломойська. От така тонка гра. Тому що, ну, як на мене, пан Реженка не здається як самостійна політична фігура або одиниця. Ну, його можуть пропонувати, йому можуть просити, але сказати, що от він, скажімо так, яскравий політик чи хоча б громадський діяч, я не можу. Він професіонал. Але політика це, ну, як от показав пан Зеленський. Ну, хоча, з іншого боку, він вже не перший раз у обласній раді є депутатом, да? Здається, другий раз є депутатом обласної ради. Ну, от він поки що не продемонстрував себе на політичній мапі, от як от політичний діяч. Щодо от... Ну, з іншого боку, президент Зеленський також себе не продемонстрував до минулого року, до початку. Ну, знаєте як, судячи по падаючим рейтингам, не дуже йому це вдається. Да, колись от, всі, хто вчать політологію, історію, там, міжнародні новини, їм рекомендують читати трактат німецького соціолога Макса Вебера «Політика як покликання та професія». Тобто, Макса Вебера. Макса Вебера. «Політика як професія та покликання». Те має бути професійне ремесло, ти маєш бути цим жити і цим розуміти. А коли тебе просять, чи у тебе просто грають свої амбіції, ну, це дещо інше. Тоді ти, як нинішній президент, вчишся вже на ходу, але помилок дуже багато і повний хаос. Тому от Реженка є певною альтернативою, тому що класичний політик проти Філатова в умовах Дніпра, ну, складно взагалі перемогти діючого меру в Дніпрі, якщо згадати. Да, от до другої частини питання, хто, окрім Сергія Реженка, теоретично може скласти конкуренцію пану Філатову або хоча б висуватись, спробувати свої сили? Ну, щодо висування 100% буде кандидат від «Батьківщини», взагалі ця партія в Дніпрі не популярна, от, але в них є партійний принцип, вони завжди... Хоча Юлія Тимошенко родом звідси, да? От дивна так, така річ. Так вони вже скільки, вже років 15 не потрапляють у міську раду. У обласній раді вони завжди представлені за рахунок сільського електорату, але от у місті, ну, якось да, у нашої землячки не срослося, да, любов з дніпрянами. Вона буде 100% виставляти свого кандидата, це може бути МГР Куємчан. Заступник обласної ради. Ну, це така найбільш солідна фігура, яка може представляти партію, вести за собою як локомотив оцей рейтинг. Скажімо так, дуже сумніваюся, що опозиційна платформа виставить кандидата. Мені здається, що вони будуть грати на своїй, скажімо так, проросійській риториці, заведуть фракцію, і їм цього буде достатньо, тобто їм кандидат не потрібен, як на мене. А це часом не через те, що, скажімо, вони досить синхронно голосують із фракцією, яка підтримує Бориса Філатова? Хотів обійти це питання, але, ну, я думаю так, і ми вже починали з вами говорити про вуличну рекламу, опозиційну рекламу. Я казав, Гуфману ніхто не заважає. А у нас зовнішня, ну, медійна, да, сфера дуже сильно залежна від команд, від мерії. Тобто, можна згадати, він коли сам, пан Філатов коментував, що коли Андрій Садовий та його «Самопоміч» критикували його, випускали сюжети, жоден білборд не в «Самопомічі» не розміщався у Дніпрі. Тобто це певна залежність, да, медійного простору нашого міста від бажання чи настрою мера. Вона бачимо, оскільки опозиційна платформа дуже активно представлена, я думаю, є певні домовленості навіть вже на рівні керівництва вже київського з опозиційною платформою та меру. Вони не висувають цього кандидата, щоб
зайвий раз не критикувати мера, а він не заважає їм працювати, ну, оскільки електорат Філатова та опозиційну платформу, він не пересікається, не перетинається, вони не конкуренти. Вони опоненти, вони можуть там кричати свою порядок денний, свою риторику, але вони не конкурують за одного виборця. Це головне. Ну, от хоча б давайте 2-3 прізвища, хто може ще піти. Ну, я не певний, що це взагалі буде Реженко від «Слуги народу», але як він варіант, Куємчан. Загід Краснов буде 100% приймати участь. Він, знову ж таки, не перетинається з Філатовим, але він грає на свій персональний імідж та на свій результат на місцевих виборах своєї партії, громадської сили, щоб вона збереглась і у новому складі. Можливо, Кирило Нестеренко, Максим Бужанський, можливо? Можливо, але він буде 100% не йти від партії «Слуги народу». Ну, він занадто токсичний, скажімо так, персонаж для «Слуги народу». І от мені чомусь здається, що навіть пан Олійник Святослав не буде балотуватися. Він зрозумів, що ну, немає у нього того електорального ресурсу. Тобто у нас буде ну, десь 10-14 кандидатів в мери. Ну, можна вспомнити цього пана Більсана. Він завжди приймає участь у то, як почесний гость на святі. Але фактично ну, альтернатив великих Філатову немає. Тобто він не переможе в першому турі, але у другому він обіграє ну, будь-якого з кандидатів. І головна проблема до того, що пан Андрій питали, для Філата це не стільки перемога персональна, скільки як завести свою фракцію велику у міську раду, оскільки без більшості секретаря міськради ну, посада мера вона перетворюється на почесну синекуру, тобто посада без великих повноважень і доступу. Ну так, ми пам'ятаємо, як на початку каденції йшла битва за регламент, да? Скільки повноважень буде мати міський голова. Мабуть, вже будемо фіналізувати нашу розмову. От наскільки може змінитись конфігурація політичних сил у міській раді за умови, якщо, скажімо, пан Філатов знову переможе, чи буде міська рада профілатовською? Я думаю, все ж таки буде, але карта зміниться повністю, тому що багато політичних сил, які прийшли в 2015 році, нині вже є де-факто не лише у рамках ну, Дніпра, але й України, вони є де-факто вже мертвими. Да, це «Самопоміч», її вже однозначно не буде. Ну, «Опозиційний блок» не буде, буде його, скажімо так. Ну, вона навіть у нас розкололася у 16-му і на наш край, і на «Опозиційну платформу», тобто там буде «Опозиційне життя». Тобто у міськраду потрапить 5, знову таки, 5-6 фракцій. Це буде команда Філатова під будь-яким прапором, який вони для себе беруть, чи то самостійний політичний проєкт, чи валюється якусь франшизу, да, там, радикальна партія, громадська позиція, чому ні, вони є аморфними з точки зору для Філата, вони підходять під його імідж, господарника та ну, людини. Радикальна партія є господарники? Господарники та патріотична. Ви знаєте, що Філатов не може піти від проросійського бренду, там «Наш край». Ні, це чи... зрозуміло, так. Тому чому ні? Так, ну давайте вже 1, 2, 3, да, хто може зайти? «Укропу» не буде, звичайно, буде партія Філатова, буде «Слуга народу», скажімо, вона піде в опозицію. Потрапить Загід Краснов, він завжди може розіграти золоту акцію та приєднатися до більшості меру в обмін на щось. За соціологією проходить на межі «Європейська солідарність», для мене поки що загадка, хто зараз є костяком солідарності в місті. Так, ще хто? Опозиційна платформа. Опозиційна платформа. От фактично 5. Інші не проходять. Щодо обласної ради. Наступного разу про обласну раду ми вже поговоримо. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Віктором Пашковим. На все добре.